Сьогодні християни святкують Благовіщення. Попри Великий піст, у цей день православні дозволяють собі трошки більше, ніж зазвичай. У цей день важливо присвятити весь свій час духовному просвітництву, не відволікаючись на роботу та незначні справи. Чимало родин у цей день намагалися не сваритися, бо вірили, що якщо проведеш Благовіщення, так і пройде весь рік. Більше про історію та значення свята розкаже насельник Михайлівського Золотоверхового монастиря єрмонах Михаїл Карнаух. Доброго вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Зі святом вітаємо. Дякую. І, власне, давайте трохи розкажемо про саме Благовіщення. Звідки пішла традиція і що маємо робити цього дня? Благовіщення Пресвятої Богородиці – це одне із основних свят Православної Церкви. Про нього ми черпаємо інформацію з сторінок Священного Писання, зокрема, із Євангелія від Луки. Інші євангелисти про це не говорять. Євангелист Лука розповідає детально про Благовіщення, про народження Іоанна Предтечі і про народження Ісуса Христа, пояснюючи усі ці події, які мали тоді між собою зв'язок. Ми знаємо, що батьки Іоанна Предтечі і Пресвята Богородиця були далекими родичами, і вони між собою спілкувалися. І Іоанн Предтеча народився на 6 місяців раніше за Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І 6-го місяця, після того, як завагітніла неплідна Єлисавета, відбулося Благовіщення Божої Матері, тобто явлення Архангела Гавриїла, який сповістив їй про те, що її лоно, тобто вона особисто, стане матір'ю Бога. І що вона зачне не від людського зачаття, не від людського сімені, а від Духа Святого. Бо для Божої Матері також було незвично, як же так, що вона, будучи молодою дівою, може породити сина. І ангел детально їй про це оповів. Тут дуже важливий богословський такий момент, що у Благовіщенні відбулося вияв смирення Божої Матері, відбувся цей вияв, пов'язаний із тим, що якби вона не дала згоди, то Бог би насильно не війшов у лона. Святитель Афанасій Великий каже, що Господь зійшов у лоно Божої Матері в той день, коли був створений Адам, пов'язуючи це із першим Адамом, тому що апостол Павло Ісуса Христа називає другим Адамом. Якщо через першого Адама людство відпало від Бога, розірвався ось цей союз людини і Бога через гріх, то через другого Адама Ісуса Христа людство знову об'єдналося із Богом, перестало по крайній мірі ворогувати і почало визнавати істинного творця власної людської природи. Якщо говорити про мету такого свята, як Благовіщення, яке воно? Найперше підкреслити, Церква намагається через Благовіщення те, що Ісус Христос – це є Боголюдина. Що Він не народжений людським способом, а зійшов у лоно Божої Матері, що Бог зійшов до людства. І це відмінність тільки християнства. Усі релігії навпаки вчать, що Бог десь там, а християнство каже, що Бог зійшов до нас через власну свою любов до свого творіння. І через це Церква намагається велично святкувати це свято, бо від нього залежить і Різдво Христове, і всі інші свята. Це фактично зачаття Ісуса Христа. Ну так, так. Якщо говорити про те, чому, не знаю, тим, хто притримується посту, сьогодні дозволено от трохи більше, ніж зазвичай? Це пов'язано із церковним уставом, тому що свято відображається на їжі. Якщо ми святкуємо величні свята, то ми духовно і тілесно веселимося. Правда, ці веселощі повинні бути в міру. І Благовіщення – одне є із найбільших свят. Але тільки так сталося, що воно завжди випадає майже у Великий піст. Інколи воно випадає на Пасху, а інколи воно випадає і після Пасхи. Навіть і є такі приклади. То, щоб не порушувати сильно посту великого, Церква благословила полегшення в їжі. Тобто вживання риби, вина, хоча воно вживається і в інші дні під час Великого посту, а тут дозволили рибу. І сьогодні Благовіщення випало у п'ятницю, фактично в останній день Святої Чотиридесятниці, бо наступний тиждень це вже буде Страсна Седмиця, це вже інший період. А завтра Лазарева Субота. Це також інший день, коли згадується Воскресіння Лазаря. І сьогодні фактично в останній день поста ось є таке у нас полегшення в їжі.
А загалом, окрім таких, скажімо, кулінарних традицій, які ще традиції, які ще традиціями дотримуються християни в цей день? Оскільки це Великий піст, і завжди церква намагалася викорінювати будь-які народні традиції, бо вони спотворюють саме святкування. Бо для церкви важливо, щоб люди розуміли, що ми святкуємо і навіщо ми святкуємо, а не виконувати якісь зовнішні приписи. І тому у День Благовіщення дуже мало є таких якихось звичаїв. Якщо вони існували, то вони існували суто в родинному колі, вони не виходили ці звичаї за межі сім'ї, навіть чи там роду, чи навіть села і так далі. А сьогодні, оскільки так світ почав швидко розвиватися, що, на жаль, усі традиції народні починають згасати. Молодь мало цікавиться, люди, які їх знали, помирають. Також, при нагоді, можна згадати народні пісні. З нас ніхто їх майже не співає. А це великий багаж української нації. І тому Благовіщення, оцей день, взагалі старалися нічого не робити, бо навіть існувало повір'я, що навіть птахи перестають на Благовіщення свої гнізда облаштовувати. То навіть люди не можуть так працювати, дивлячись на цих птахів. А якщо говорити про богослужіння, у котрі вони сьогодні розпочинаються і якими вони будуть? У зв'язку з тим, що це ще остання седмиця і останній день Великого посту, можна сказати, богослужіння відбувається все ж таки за великопостовим зразком і з святковими такими вставками. Вчора почалося всенічне бдіння із Великого повечір'я, утренні і першого часу. На утренні все ж таки була присутня постова молитва Єфрема Сирина із поклонами. Сьогодні богослужіння знову продовжується і зранку о 8-й годині в нашому Михайлівському монастирі, в інших храмах, можливо, в інший час, розпочалися часи великопостовим чином із кафизмами. Після цього будуть зображальні, це така коротка богослужба, яка колись замінювала божественну літургію. Їй служили особливо в пустелях, монахи вичитували в келіх, які не мали можливості ходити на богослужіння щоденно. І після цих зображальних відбудеться вечірня із літургією Йоанна Золотуста, адже великий піст, вечірня починається зранку, а ввечері служиться утрення. Так сталося у 19 столітті в церковному уставі, тому так сьогодні дотримується. Ось такий корпус буде богослужінь. А ввечері буде читатися вже мале повечір'я у зв'язку з тим, що це було велике свято, і буде служитися спеціальне утрення Воскреслого Лазаря. Отже, що можете ще побажати християнам, нашим глядачам у День Благовіщення? Дорогі брати і сестри, я вітаю вас із цим великим святом і бажаю, щоб ми з вами утверджувалися в істинності віри нашої, в правоті і в сповіданні того, що Ісус Христос є нашим істинним Богом. Це для нас дуже важливо, бо сьогодні перед нами стоять багато викликів і багато є тих, хто не визнає Ісуса Христа Богом, а вважає філософом, добрим чоловіком і так далі. Але для нас, християн, важливо сповідувати Його в першу чергу як Бога, як нашого Творця. І бо тому що і наша назва походить від послідовників Христа, а разом з тим, що ми визнаємо Його Богом, то ми сподіваємося і віримо в те, що ми разом із Ним будемо у Царстві Божому, про яке Він нам проповідував. Дякуємо вам. Дякуємо вам, дякуємо за привітання. Нагадаю про свято Благовіщення говорили з насельником Михайлівського Золотоверхового монастиря іеромонахом Михаїлом Карнаухом.